Солдат Шаповал Тихон Сергійович, 2000 рік народження, гранатометник десантно-штурмової роти військової частини А-1493, загинув 22 березня 2022 року в населеному пункті Малинівка Запорізької області. Солдат Югунов Євген Вікторович, 2002 року народження, навідник взводу охорони військової частини А0281, загинув 22 березня 2022 року, місто Костянтинівка, Донецька область. Сержант Соколюк Дмитрій Володимирович, 1988 рік народження, командир відділення десантно-штурмового взводу військової частини А0281, загинув 11 березня 2022 року в Ізюмівському районі Харківської області. Касьянов Іван Володимирович, 1984 рік народження, військовослужбовець військової частини А0536. Сьогодні полтавська земля приймає загиблих захисників України і в інших районах області. Семенівська громада. Молодший сержант Трихно Дмитро Юрійович, 1993 рік народження. Командир бойової машини військової частини А0281. Загинув 22 березня 2022 року в населеному пункті Костянтинівка Донецької області. Молодший сержант Бурлаков Максим Ігорович, 1997 рік, командир бойової машини військової частини А0281. Загинув 22 березня 2022 року в населеному пункті Костянтинівка Донецька область. Кременчуцька громада. Молодший сержант Закупець Анатолій Сергійович, 1985 рік народження, військовослужбовець, військова частина А0481, загинув 22 березня 2022 року, населений пункт Костянтинівка, Донецька область. Солдат Костров Давид Олегович, 2003 рік народження, військовослужбовець, військової частини А1008, загинув 25 березня 2022 року в районі населеного пункту Червона долина Миколаївської області. Гребінківська громада. Старший солдат Іванченко Роман Дмитрович, 1998 рік народження, номер обслуги військова частина А2167, загинув 25 березня 2022 року, село Кам'яне Ізюмівського району Харківської області. Шануємо